У Лівані дівчат поліцейських одягнули в шорти заради туристів. Мер ліванського міста Брумана вирішив одягнути молодих дівчат поліцейських в короткі шорти заради залучення туристів і поліпшення іміджу країни. 99% туристів у середземноморському регіоні носять шорти, розповів мер Брумани П'єр Ашкар. Він додав, що хоче змінити похмуре уявлення про Ліван на заході. При цьому деякі користувачі соцмереж розкритикували використання красивих дівчат для залучення туристів. Інші відзначили, що уніформа у поліцейських чоловіків залишиться колишньою.